Загадка блакитного потяга. Розділ 3. Серце вогню. Руфус ван Олден пройшов крізь турнікетні двері готелю «Савоя» і попрямував до конторки портьє. Той привітав його шанобливою усмішкою. «Радий знову бачити вас, містере ван Олдене», – промовив він. Мільйонер-американець лише недбало кивнув у відповідь. «Усе гаразд?» – запитав новоприбулий. «Так, сер, майор Найтон на горі у вашому люксі». Ван Олден знову кивнув. «Пошти немає?» – поблажливо процідив він. «Усю кореспонденцію передали прямо в номер, містере ван Олдене. Ой, зачекайте хвилиночку». Його рука пірнула в одне з відділень і дістала листа. «Щойно отримали», – пояснив портьє. Мільйонер узяв у нього конверт і щойно помітив почерк, по-жіночому граційний, як вираз його обличчя, зненацька змінився. Різкі контури пом'якшали, а жорстка складка губ розгладилася. Тепер він мав вигляд іншої людини. З листом у руці та досі усміхаючись підійшов до ліфта. У вітальні його апартаментів за письмовим столом сидів молодий чоловік і жваво сортував кореспонденцію з цією спритністю, яка породжується тільки тривалою практикою. Забачивши ван Олдена, він стрибком звівся на ноги. «Привіт, Найтоне! Радий вас бачити, сер. Гарно провели час?» «Так собі», – холодно відказав мільйонер. «По-моєму, сьогоднішній Париж – глухе містечко. Та все ж я отримав те, по що їздив». І досить неприємно посміхнувся сам до себе. «Гадаю, як і завжди», – зауважив секретар, сміючись. «Що є, те є», – погодився той. Він розмовляв у суто фактологічній манері, як от коли констатують дещо загальновідоме. Скинувши своє важке пальто, господар підійшов до столу. «Є щось термінове?» «Не думаю, сер, здебільшого рутинна писанина. Я, правда, ще не все розсортував». Ван Олден коротко кивнув. Він був не з тих, хто часто шпетить або хвалить. Його підхід до наймання персоналу вирізнявся простотою. Кожен отримував змогу проявити себе, а тих, хто виявлявся неефективним, швидко звільняли. Підбір кадрів теж проходив нетрадиційно. Так, Найтона мільйонер випадково зустрів на швейцарському курорті 2 місяці тому. Уподобавши цього хлопчину, він проглянув послужний список майора і знайшов там пояснення його кульгавості. Ветеран не робив таємниці з того, що шукає собі місце і навіть несміливо поцікавився в американця, чи не чув той про якусь годящу вакансію. Ван Олден пригадав із жорстокою, але й веселою посмішкою всю глибину приголомшення цього молодика, коли йому запропонували пост секретаря в самого небожителя. «Але я не маю досвіду роботи з діловими паперами», – промимрив, затинаючись той. «А він тобі і ні до чого», – відказав роботодавець. «Для таких справ я маю вже аж 3 секретарів. Але скидається на те, що наступні півроку я проведу в Англії, тож мені потрібен британець, що, знає, за які кінці посмикати, і міг би опікати мене серед тамтешнього товариства». Тепер у ван Олдена були всі підстави вважати, що він не помилився у своїй оцінці. Найтон виявився метким, тямущим, винахідливим і мав воістину чарівні манери. Секретар указав на 3-4 листи, які лежали окремо на краю стола. «Можливо, було б не зайве, якби ви продивилися ось ці, сер», – обережно запропонував він. «Верхній стосується угоди з Колтоном». Але Руфус ван Олден здійняв руку у протестному жесті. «Сьогодні ввечері я не збираюся проглядати жодного крючкодерства», – заявив бос. «Усі вони можуть зачекати до ранку». «Крім ось цього», – додав він, опускаючи очі на лист, який тримав у руці. І знову на його обличчі промайнула та дивна усмішка-трансформація. Річард Найтон і собі доброзичливо всміхнувся. «Від місіс Кеттерінг», – промурмотів він, –
Вона телефонувала вчора і сьогодні. Схоже, їй терміново треба зустрітися з вами, сер. Справді? Усмішка спала з мільйонерових губ. Він розірвав конверт, який стискав у руці, та витяг вкладений аркуш. І доки читав, його обличчя похмурніло. Вуста бгалися в жорстоку складку, яку так добре знали на Уолл-стріт, а брови зловісно супилися. Нейтон тактовно відвернувся і продовжив розпечатувати і сортувати кореспонденцію. У Ван Олдіна вирвалася приглушена лайка, а його стиснутий кулак роздратовано гупнув по стільниці. «Я такого не потерплю», – бурмотів він сам до себе. «Бідолашна дівчинка, добре хоч за її спиною стоїть старий татусь». Кілька хвилин він походжав сюди-туди по кімнаті, і його грізно насуплені брови не віщували добра. Старанний секретар не підводив голови від робочого столу. Раптом Ван Олдін різко зупинився і взяв зі стільця, на який тільки-но жбурнув його, своє пальто. «Знову йдете, сер?» «Так, треба провідати доньку. А якщо зателефонують від Колтона?» «Пошли їх до біса», – гаркнув бос. «Як скажете», – без жодних емоцій відповів секретар. До того часу мільйонер встиг натягнути пальто. Насунувши на голову капелюха, він майнув до дверей, а там уже, взявшись за ручку, затримався. «Хороший ти хлопець, Найтоне», – кинув він, – «але не дратуй мене, коли я заведений». Той ледь помітно посміхнувся, але мовчав. «Рут – моя єдина кровинка», – сказав вам Олдін, «і ніхто в цілому світі до пуття не розуміє, що вона значить для мене». Його обличчя освітила примарна посмішка. Він засунув руку в кишеню. «Хочеш дещо побачити, Найтоне?» І підійшов назад до секретаря. З кишені з'явився пакуночок, недбало замотаний у коричневий папір. Мільйонер зірвав обгортку і з-під неї прозирнув чималий футляр, обтягнутий потертим червоним оксамитом. По центру пишалася увінчена короною монограма. Ван Олдін відкрив коробочку, і секретар шумно хапанув повітря. На тлі обруднуватої білої серцевини криваво засяяли самоцвіти. «Боже мій, сер, вони справжні?» – заледве видобув майор. Бос тихенько гикнув від задоволення. «Воно і не дивно, що тобі не віриться. Серед цих рубінів є три найбільші у світі. Їх, Найтоне, носила Катерина, російська імператриця. Той, що по центру, називається серце вогню. Він ідеальний, жодного ганджу». «Але», – пробурмотів секретар, – «вони ж, напевно, вартують цілого статку. 400-500 тисяч доларів, незворушно озвався Ван Олдін, і це без урахування їхньої історичної цінності. І ви ось так запросто носите їх у кишені?» Той вдоволено засміявся. «Виходить так, бач, яка справа. Це мій маленький подаруночок Руті». Секретар стримано всміхнувся і промимрив. «Тепер я розумію нетерпіння місіс Кеттерінг, яка ледь телефон не обірвала». Але Ван Олдін похитав головою, на його обличчі знову проступив суворий вираз. «Тут ти помиляєшся», – сказав він. «Вона про них нічого не знає. Я хочу зробити їй невеличкий сюрприз». Він захлопнув футляр і знову взявся неквапливо загортати його. «Нелегко жити, Найтоне, знаючи, як мало можна зробити для тих, кого любиш. Я міг би викупити для Рут чималу частку нашої планети, якби лише це чимось допомогло. Але ж пуття від того не буде. Або можу повісити її на шию ось ці брязкальця і чого доброго подарувати кілька мити насолоди. Але, – він похитав головою, – коли жінка нещасна у власному домі…» Речення залишилося незакінченим. Секретар делікатно кивнув. Він, бо як і ніхто інший, знав репутацію високоповажного Дерека Кеттерінга. Ван Олдін зітхнув. Засунувши пакунок назад до кишені пальта, він кивнув Найтону і вийшов з кімнати.